Олена Ольшанська – авторка збірки «Перепрошивка». З нею миколаївські поціновувачі сучасної поезії вже знайомі. В ній зібрані вірші про враження жінки від подій, які сталися на її малій батьківщині – сході України 2014 року. Сьогодні я приїхала на запрошення координаторки проєкту «Безкоштовний курс української мови в Миколаєві» Олени Позняк, власне, з віршами зі збірки «Перепрошивка», плюс з деякими новими текстами, які поки що на даний момент ще не сформовані в окрему книжку, але вже можуть бути зачитані. Олена знайомила відвідувачів заходу зі своїми поезіями і розповідала власну життєву історію, адже народилася поетеса в Луганську. В 2014-му змушена була, тікаючи від війни, змінити не тільки місце проживання, а й професію. Того року переїхала до Запоріжжя, власне, там зараз живу, працюю, також займаюся безкоштовним курсом української мови в нашому місті, тому ми є колегами з Оленою Позняк, і також працюю в Запорізькій обласній бібліотеці для юнацтва. Раніше жінка працювала в ліцеї вчителем української мови і літератури. Зараз викладає українську запоріжцям на волонтерських засадах. Налагодила співпрацю з координаторами курсів в інших російськомовних регіонах України. Ми її запросили в межах безкоштовних курсів української мови, познайомились на літній школі викладачів та волонтерів безкоштовних курсів української мови. А ще раніше, півтора роки тому, вона вже презентувалась в Миколаєві, презентувала свою дебютну збірку україномовних поезій «Перепрошивка». Зараз же вона приїхала з новим матеріалом, з тими віршами, які Миколаїв ще не чув. Хто розкаже мені, навіщо ми тікаємо з цих приміщень? Корабля геть діряве днище, він повільно йде на дно. Замість крику про допомогу, тут мінують старі дороги і від ворога ждуть підмоги, виглядаючи у вікно. За дві короткі поїздки до Миколаєва Олена встигла познайомитись із багатьма колегами, з бібліотекарями і місцевими поетами. Всі вони сьогодні прийшли на творчу зустріч. Анна Чмільова потоваришувала з Оленою Ольшанською завдяки Фейсбуку, тож особисту зустріч пропустити не могла. Вона вже була у нас в Миколаєві, зокрема в бібліотеці нашій дитячій. І тоді ось було перше таке знайомство не в Фейсбуці, а розвіртуалізація. Дуже надихнула мене така щира, неймовірна людина і дуже талановита поетка наша. Поезії, які миколаївці почули першими, незабаром мають вийти в новій збірці Олени Ольшанської. Також авторка прочитала вірші про Миколаїв. Наталія Якобсон, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.